Полетели. Обстріл позиції артилерійський був. 1-200, 1-300. У 300 то перебиті ноги. Якщо перебиті ноги, це може бути артеріальна кровотеча, теоретично. Забігаючи вперед, це вже якраз сказав один з поранених. Вони намагалися евакуювати також пораненого цивільного, але, на жаль, потрапили під мінометний обстріл цивільний 200. Наша 0-200 і один середній 300. Алгоритм такий, що хоча б прикидуємо, що це може бути, і готуємося до найгіршого, відповідно. Ну, і надіємося на краще. Це були осколкові поранення, бо це, виходить, вся права нога була. Ну, і одне, проникаючи під питанням в черевну порожнину. На щастя, всі, кого я евакуював, доїжджав до стоп-пункту, зі стоп-пункту живі. Відверто кажучи, я не можу сказати, наскільки це безпечно, бо мені, ну, напевно, Господь допомагає, щоб все було добре. Його привезли! На тебе, на тебе! На тебе! Я знаходжуся неподалік від рації. В разі якоїсь обстановки я про неї одразу знаю. Мені кажуть, що у нас там є, можливо, 300 і там приблизно його характер поранення чи, можливо, контузія. І, власне, тоді я готовий на виїзд. Тобто, якщо ми можемо забрати на броньованій великій машині або цю сумку, тут я абсолютно все від знеболюючих до перев'язок. Якщо це дуже швидка евакуація на якісь легкові, тобто додаткова індивідуальна аптечка йде. Все, що можна, аби просто не дати людині померти, тобто закрити кровотечу там, чи той же пневмоторакс, і вже вивезти одразу на стоп-пункт і до більш кваліфікованих, скажімо так, спеціалістів. Стосовно небезпеки, тут просто рулетка йде, бо у нас по факту лише дві дороги, по яким ми це можемо робити. І що та, що інша ризикова. Тобто одна може пристрілюватися з турів, інша ж дорога обстрілюється артилерією або за наводкою, або просто від балди вони стріляють. Моя основна задача – саме критичні місця перекрити і не дати людині померти. Поки ти не розумієш, що ти все, що треба, зробив, і зараз йому нічого не загрожує, тоді вже так, можна сісти на цю лавку, видихнути, але ти не менш постійно, там, кожних хвилини 2-3 ти спілкуєшся, аби розуміти, чи він у свідомості, чи все добре.